Вітаю на каналі. Сьогодні подивимося на гібридний інвертор EA Sun на 4 кВт. Моделька SMR2. На коробці бачимо назву моделі SMR2. Вага коробки 10,1 кг. Вага самого інвертора 8,9. Вагу перевіримо. До речі, згідно опису, інвертор іде із вбудованим Wi-Fi. Теж дуже цікаво. Відкрив коробку, всередині зустрічає інструкція і сам інвертор. Що кидається в очі, це посилені у нас уголки. Окрім інвертора і інструкції, в комплекті більше нічого немає. На правій стороні бачимо шильдик із характеристиками. Кому цікаво, можете поставити на паузу. На задній стороні є такі невеличкі ніжки, щоб повністю не впирався в стіну і було краще охолодження. Зверху у нас отвори для кріплення на стіну. На лівій стороні роз'єм COM BMS. Бачимо ось таку схему. Хто знає, що це за схема, напишіть в коментарях. А також в описі було ось тут ще роз'єм під сухі контакти для генератора. Але, як бачимо, у нас роз'єм заклеєний. Скоріше за все, даний роз'єм йде на старшій моделі на 6,2 кВт. І нижня панель у нас праворуч кнопка вімкнення-вимкнення. Чуть вище вхід під сонячні панелі, посередині у нас вихід на акумулятор. І ліворуч вхід із мережі і вихід із інвертора 220. Також бачимо два вентилятори охолодження, які живляться від 12 вольт і споживають 0,72 ампери. Множимо напругу на струм споживання і отримуємо потужність 8,6 Вт кожен. Розміри. Довжина 40, якщо із скріпленням на стіну, плюс 2 см. Ширина 30 і товщина 13,5 см. Перевіримо вагу. Все чітко. На лицевій панелі у нас дисплей, 3 світлодіоди і 4 сенсорні кнопки. Щоб отримати доступ до клем, по бокам відкручуємо 4 гвинти справа і зліва. І панель у нас знімається. Знімаємо акуратно, тому що ззаді йдуть 2 шлейфи, щоб їх не пошкодити. І бачимо у нас наступну картину. Добре, що батарея в нас на ось таких, не на викрутці, а на болтах. Вхід під сонце. Наче закручено все добре, нічого не болтається. Зараз спробую відкрутити. Ось тут по бокам ще гвинти. І зняти ось цю верхню кришку. І так, зняв кришку, наблюдаємо таку картину в нас. Бачимо раз, два, три радіатори. Так, якесь маркування на платі є зараз. Сфокусуюсь, спробую. Сподіваюсь, видно. Так, ось тут ліворуч. Бачимо ще одну плату з таким маркуванням. Так, познімаю, можливо, комусь буде корисно якісь маркування. Конденсатор у нас, що там, 500 вольт, 600-800 мікрофарад. До речі, ті, хто розбирається в схемотехніці, підскажіть, оце взагалі потрібна ця лабуда? Не знаю, тут можна було б ще наростити трошки радіатора, а ось це я не знаю. По логіці речей, тут вони на виду, тому що тут стоять у нас пильники. А ось це як воно, взагалі не ліва сторона не охолоджується, тому що тут закрито. Не зовсім зрозуміле охолодження у китайців. Якісь транзистори мають ось такі невеликі власні радіатори. До речі,
Я так і не бачу вбудований Wi-Fi. Можливо, хтось його тут бачить, бо я не розбираюсь. Чи, а можливо, ось це він чи ні? Чи це не Wi-Fi? Що це таке взагалі? Так воно від сонячного поля запитано. Цікаво, напишіть, хто знає, що це таке. А є тут маркировка чи немає? З задньої сторони знайшов ось таке маркування. Щось схоже на якийсь конденсатор. Скоріше за все, що це не Wi-Fi. А де ж цікаво Wi-Fi? Із цікавого ще помітив, що фан 1, перший вентилятор у нас, має роз'єм 4 пін, а фан 2 3 пін. Це, можливо, буде комусь корисно, якщо вони тут шумні і прийдеться їх міняти. Розміри вентиляторів 80 на 80 на 25. Також додам розміри радіаторів, можливо, хтось буде перероблювати систему охолодження, щоб наростити тут трохи більше радіатору. Центральний радіатор. Довжина 200, ширина 32 мм. Цей, що справа, довжина 115, ширина 34. І верхній 75, довжина на 55. Помітив, що один із шлейфів, ось цей ось, впирався в дану обмотку. Взяв, посадив його на стяжку до вентиляційного отвору. Хто шарить, підскажіть, я правильно зробив чи даремно старався? Можливо, він не нагрівається? Зараз приєдную клеми, підключаю до лабораторного, подивимося холостий хід. До речі, колись придбав ось такий набір за 200 чи 220 гривень. Бо тільки що не міг знайти, чим прикрутити ці клеми. Якість взагалі погана, але за 200 гривень хай буде. Зараз якраз виручило. Під'єднав дроти, вмикаємо інвертор. Спочатку включилися обидва вентилятори, зараз працює лише один. Холостий хід у нас 42,2 Вт. Давайте глянемо, чи на всьому відрізку напруги. А ось. Низька напруга. 39 Вт. 24 вольти. 40,5. Двадцять п'ять вольт, 42 Вт, 26, 43,7. Двадцять сім вольт, 45,5. 28 вольт, 47,6. Ну, як бачимо, доволі багато на холостому ходу бере. 29 вольт, 49,5. 29,5, вже 50,5. Ось такі в нас показники. Ну, вентилятор без навантаження працює, я б сказав би, на середній гучності. Не сильно і шумно, але і не сильно тихо. Якщо десь в коридорі буде висіти, то в принципі терпимо. Якщо в кімнаті, де ви будете відпочивати, то не зовсім зручно. Всім дякую за перегляд. Якщо відео сподобалось або було корисним, буду вдячний за підписку, лайк або ваш коментар.